Чи законно громадянин отримує пільгу, субсидію чи іншу допомогу від держави? Для можливості це перевіряти, ще наприкінці минулого року Верховна Рада ухвалила, а президент підписав закон про верифікацію та моніторинг державних виплат. Іншими словами, управління соціального захисту зможе отримати інформацію, чи не обдурив одержувач державу, звертаючись по державну виплату, або чи не втратив на неї право згодом, хоч і продовжував отримувати. Дотепер верифікація мала у нас такі, ми робили перевірки, було такі разові акції, поступали нам дані з Мінфіна, ми то раз на рік приходили, не було системи. Тепер, так як підписали закон в грудні місяці, вже президент, уже це йде на законному рівні, закон про верифікацію всіх соціальних виплат, тобто тепер ми вже цим займаємося регулярно. Тобто не там раз у році виборочна якась перевірка пройшла і всі забули про то. Тепер це буде регулярно. За словами працівників управління соцзахисту Мукачівської РДА, перевірка стосуватиметься усіх отримувачів державних допомог. Хоч субсидії перепризначаються на новий сезон автоматично, отримувач цієї державної допомоги повинен повідомляти управління соцзахисту про дорогі покупки, до прикладу, автівки або ж квартири, про одруження когось членів родини або ж отримання спадщини. Були такі, які не знали, що потрібно принести ті чи інші документи, або не знали громадяни, коли потрібно було сповістити про придбання, чи там, коли вони вступили у спадщину, коли їм перейшла земельна ділянка, чи приватизували земельну ділянку, чи будинок. Треба було у місячний термін часу прийти і з заявою звернутися до управління соціального захисту з тим, що прошу зняти з мене субсидію, тому що закон оголосить слідуюче. Субсидія призупиняється, коли є придбання або витрати більше ніж 50 тисяч, або транспортні засоби до 5 років. Тоді людина мала звернутися з заявою, що прошу зняти з мене нарахування субсидії. Коли тепер у нас виявилися такі акти, багато фактів, що сім'ї мають повертати кошти. От на сьогоднішній день, то, що нам прийшли звірку, проводило Міністерство наших фінансів по жовтню місяцю. Тобто користувачі, які були в нашій базі отримувачами субсидій за жовтень, нам прислали, звісно, величезні списки. Придбання майна, реєстрація майна, машини до 5 років, які, тобто, не мали право на субсидію, а ми їм призначили, а вони йдуть уже в базі отримувачів. Тобто такі сім'ї всі мали, зобов'язані були протягом місяця прийти і повідомити. Тож, якщо виявиться, що родина не мала право на субсидію, гроші, які вона отримала від держави, доведеться повертати. Одне прохання – не зволікати з поверненням коштів, тому що якщо у 30-денний термін кошти не будуть повернені, то ми змушені будемо передавати справу в суд. Найбільша сума, яку отримувачі субсидій в Мукачівському районі доведеться повернути, склала 30 тисяч гривень. Всього ж, за словами працівників управління соцзахисту Мукачівської РДА, за попередні роки незаконно отримали державної допомоги громадяни на 500 тисяч гривень.